Бійки за місце на поромі, багатокілометрові затори біля Керчі та пригорілі стільці кримських гауляйтерів. Такі наслідки вранішнього вибуху на так званому Керченському мосту. Місцеві пропагандисти стверджують, що встигли навіть зафільмувати бавовну у протоці. Після перекриття руху незаконно споруджений міст обліпили інженери, силовики та навіть дайвери, які годинами досліджували стійкість опор. На місце відрядили навіть московського куратора Криму Марата Хуснулліна, який відповів коротко. Будемо ремонтувати і встановлювати. Між прольотами утворилася прірва, а частина й поготів відкололася. Найбільше постраждала смуга, яка веде з Криму до Росії. Тим часом ватажки окупаційних адміністрацій Криму та Херсонщини Аксьонов і Сальдо погнали автомобілістів так званим суходольним коридором поближче до лінії фронту. Водії рушають, перехрестившись. Нам сказали, що їжджайте з Богом, все хорошо буде. Таке собі полегшення втечі до Росії суходольним коридором – це додаткові 5000 кілометрів. Альтернатива – пором на Керченській переправі, але під палючим сонцем на бетонних плитах плавить багатьох. Зараз переб'ють друг друга, сука. Нам буде місце більше. Війна. Им не подраться, нам не посмотреть, что ли? Ой, еще один раз. Вот они, мерсы без очереди едут, московские. Ребята молодцы. Всех объехать. Сейчас драться начнут, сейчас. Декому у чергах під сонцем так напекло макітру, що прокинулася нечувана сміливість, наприклад, погрожувати українцям, щоправда, не на полі бою, а через тік-ток звернення з-за керма. С холодным, блядь, рассудком по всем тем местам, где может появляться Зеленский, расхерачим банковую, чтобы вообще в Украине ни одного моста больше не осталось. Я считаю, что этому нужно положить конец. Сколько можно быть терпилами? Іронічно, але другий удар по так званому Кримському мосту припав на річницю гучної, але голослівної заяви Дмитрія Медведєва. Його не згадав хіба ледачий, а кримські колаборанти відверто глузують з погроз колишнього Путіно-замінника. В случае, если что-то подобное произойдет, для них всех там одномоментно наступит судный день. Сколько можно быть терпилами? Не так давно очільник російського міністерства окупації Сергій Шойгу хизувався посиленою обороною та неприступністю незаконного мосту через Керченську протоку. Запевняв, що навколо потужні радіолокаційні станції, ППО насичена системами ОСА, С-400 і Панцер-С, берегові комплекси Бали, Бастіон, а також військові дайвери, бойові дельфіни і не тільки. Очільник українського міністерства цифрової трансформації Михайло Федоров натякнув, що по важливій для окупантів артерії били морськими дронами, а кримські пропагандисти навіть подейкують про підводного робота. Захоплював адмінбудівлі в Судаку та причетний до викрадення людей. Контррозвідники СБУ повідомили про затримання бойовика так званої самооборони Криму. Він, як виявилося, ховався в Одесі. За даними слідчих, у 2014 році затриманий допомагав росіянам захоплювати адмінбудівлі. В лавах бойовиків патрулював кримські вулиці, стояв на блокпостах та охороняв проросійські мітинги. Обшукував людей та їхні машини, дехто після цього зникав безвісти. А до всього забезпечував охорону фейкового референдуму у Криму. До повномасштабної навали екс-бойовик нібито переїхав до родичів на Вінниччину під виглядом переселенця, а згодом заліг на дно в Одесі. Утім, лише за кілька перших місяців окупації Криму напрацював на 3 статті – державну зраду, посягання на територіальну цілісність України та участь в незаконному збройному
формуванні. Нині підозрюваний під вартою, а в разі доведення провини може планувати наступні 15 років за ґратами. Чергового російського військового не пустили до Кримського шинку. Окупант разом із товаришами та дружиною не пройшов фейс-контроль до кафе «Барбарос» в Ізумрудному біля Джанкоя. Вільних місць нібито було вдосталь, але офіціанти просто під носом компанії почали розставляти таблички бронювання на столиках. Загарбник у відпустці намагався огризатися, але, схоже, перед тим добряче заклав за комір. Детский сад ведешь. Хорошо. Что ты А детский почему? сад? Потому что мы участвуем в Что ты СВО, да? детский сад себе делаешь? Я просто хочу... Что ты детский сад сделал? Я тебя задал... Я говорю, детский сад, что ты Почему вы делаешь? нас не запускаете? Кишеньковий стукач ФСБ Олександр Таліпов відреагував кволо. Через соцмережі повчав охоронця, мовляв, до російського офіцера, навіть п'яного як чіп, слід звертатися поважно. Слід зазначити, що російським окупантам все частіше вказують на двері у Криму. Ображені та похнюплені вони біжать жалітися до ФСБ. Силовики своєю чергою намагаються тиснути на власників таких закладів. Мне сказали, жмите, мы вас обслуживать не можем, так как вы представляете угрозу. Он участвовал в 2 войны в Сирии и СВО. Вы в курсе? Это терпимый мусорский. Это терпимый, братан, она форсирует. Я сейчас ей в рот дам. Води майже не лишилося, залишки висмоктують насосами. Так тепер виглядає фінішна пряма Північно-Кримського каналу після підриву росіянами Каховської ГЕС. Кадри зняті в районі Семисотки, що неподалік Феодосії. Те, що залишилося від водної поверхні, вкрили прісноводні рослини. Лише у 8 кілометрах звідси фронтове водосховище. Схоже, саме туди перекачують воду з каналу. При вході до Криму води дещо більше, але і тут, в районі Каланчаку, на межі з півостровом, рівень відчутно впав. Візуально вода відступила від берегів Північно-Кримського каналу на кілька метрів з кожного боку. Раньше здесь стояли, а теперь до воды. Ого-го. Не ловится. Ушла рыба вместе с водой. У півсотні кілометрів на північ причина стрімкого зміління Північно-Кримського каналу. Руїни Каховської ГЕС лише визирають з товщі води. Каховського водосховища більше не існує. На Херсонщині знищені зрошувальні системи, а біорізноманіттю гирлового регіону по низзя Дніпра завдано непоправної шкоди. Підірвавши машинне відділення та греблю 6 червня, російські окупанти спровокували техногенну катастрофу, якої Європа не бачила десятиліттями. Після перекриття Північно-Кримського каналу у 2014 році дніпровська вода стала для росіян справжнім фетишем. Окупанти звинувачували Україну в порушенні гуманітарного права та імітували позови до міжнародних судів. Але за даними української влади, мирним жителям у Криму води вдосталь. Додаткові ресурси окупантам потрібні лише, щоб напувати навезених колонізаторів і численні окупаційні сили. Так,